Друзі, всім привіт! Мене звати Надійка, і сьогодні моя гостя Мар'яна Кияновська, українська поетеса та перекладач. Дуже рада вітати. В першу чергу хочу вам ще раз подякувати за те, що ви знайшли час для цієї розмови. Для мене це дуже-дуже цінно. Що ви робите, коли ви пишете вірші? Це таке дуже складне питання насправді. У мене особлива філософія письма. Я вважаю, що для того, щоб писати, людина має мати час на певні речі, які не пов'язані з повсякденністю, з реальністю. І найправильніше і найчесніше питання це сказати, що коли я пишу вірші, я нічого не роблю. І я стараюся нічого не робити, щоб писати вірші. Колись у 2002 році мій чоловік мені запропонував перестати ходити на роботу. Власне, для того, щоб я могла бути тільки людиною, яка пише. Щоб в мене був час на думання. І щоб в мене був час на оцю таку, не те, що навіть невимушеність, а на оце щоб я могла в будь-який момент, коли мені прийде вірш всередину, щоб я могла зупинитися і його записати. І, напевно, це найбільше, що для мене в світі зробила будь-яка людина, крім моєї мами, яка мене народила, і крім мого дідуся, який навчив мене бути співрозмовником. Це, власне, найбільший подарунок для мене від людини. Я чим далі живу, тим більше ціную те, що для мене зробив мій чоловік. Бо я, власне, розумію, що, як мінімум, 3 мої книжки могли бути написані тільки у цьому стані відсутності зовнішнього примусу. Тобто в мене, як зовнішній примус, є тільки обставини, які не залежать від мене. Тобто війна, хвороба чи щось інше непереборне. А взагалі я дуже ціную цей час, коли ти можеш повністю сконцентруватися на думці, на одній думці. І, напевно, я маю більше часу, ніж інші, на читання поезії і прози інших людей. І на читання філософів, наприклад. Бо я не можу ходити до праці. Тобто я насправді дуже, дуже багато років йшла до того, щоб створити в собі оцю специфічну пустоту, яка тебе наповнює в якийсь момент. І це нагадує, власне, склянку, яка, власне, може бути повністю порожня, але на стінках лишаються маленькі краплинки води. І найщасливіший, і найблаженніший стан – це коли ці краплинки води, оцієї святості вірша, вони не встигають пересихати. Коли вірші приходять достатньо часто, щоб ти весь час себе відчував, якщо не наповненим, то принаймні з цими залишками присутності. Живеш, як живеш, як живеш, як живеш, як живеш, звичайно, як всі ми живемо, учора й сьогодні, а потім пронизуєш світлом, і зерна Господні в мені проростають, мов істини, майже без меж. Я ж не розумію, тому що не розум, а вірш в цій грі намистина нічому в мені не підвладна. Я люблю тебе, я існую, я вірю, я ладна на все, окрім меншої віри, в триваннях і між. А коли була ваша перша зустріч із поезією? Усвідомлено. Тобто я римувала завжди. Але от такий усвідомлений епізод, коли я зрозуміла велич вірша, якщо так можна сказати. Це був садок вишневий коло хати Шевченка. Взагалі не зрозуміло, чому цей вірш є віршем. Тому що це звичайні розповідні речення. А ти це читаєш, і тебе переповнює трепет. І я тоді зрозуміла, що поезія – це щось за межами мови. Ну і я думаю, що мені тоді ще не виповнилося 10. Я, звичайно, після того перечитала Шевченка, але в мене в тому віці ще, на цьому рівні чутливості до мови, в мене ще не було такого
я якби в той момент більше не пережила такого глибокого наповнення, власне, поезії, як поезії. Але оцей садок вишневий коло хати для мене завжди є таким от незбагненним. Коли ти бачиш оцю невагомість, коли вона присутня, ти не розумієш, як воно виникає, звідки воно береться, але ти дуже сильно відчуваєш оцю відсутність законів фізики. А пізніше минуло десь 1,5 року, напевно. І от коли дуже юна людина заходить в таке глибше трошки почуття любовне, для неї, власне, перший раз стає ця поезія з великої букви. Коли ти озиваєшся із тиші, все настає інакшим, ніж завжди. Високі небеса стають густіші, немов гладінь холодної води. І серце прорізає лезо туги, такої, як ніколи і ніде, такої туги, що ніколи вдруге крізь мене не пройде, не перейде. Тому що, як ріка, не донастане, не дотриває у недобутті. Я хочу тільки дотику, вустами. Можливо, раз, можливо, у житті. Я пам'ятаю, як я почала читати те, що я навіть перед тим читала, ніби вперше, і почала собі знаходити якісь глибокі відповідники своїх станів, емоцій. І пам'ятаю свій подив, звідки той, хто пише цей вірш, звідки він знав про мене. Тобто ці впізнавання, вони були дуже сильними. Я читала абсолютно все, що знаходила, якісь антології любовної лірики. Пам'ятаю, що я для себе тоді відкрила Дмитра Павличка. Я пам'ятаю, що я абсолютно всі томики, які в нас були вдома, поетів, багато разів перечитала, і десь серед того всього був навіть Роман Лубківський. І я не могла зрозуміти вже через багато років, як мені могло подобатись те, що я тоді читала. Але, очевидно, тоді просто на цій емоції відкривання світу, мій поетичний шлунок тоді був здоровіший, ніж зараз. Зараз я далеко не все, що я читала тоді з таким захватом, взагалі вважаю зараз поезією. До мене, напевно, вимогливість сильно зросла. Але ці досвіди перших віршів, які читалися в цьому глибокому зануренні власної емоції. Я пам'ятаю, як мене тягнуло до епосу. Я пам'ятаю, як я читала в цих от своїх перших досвідах такого глибокого читання, як я читала «Одержиму» і Леся Українки. І я тоді була дуже вражена, що от таке можна написати за одну ніч. І пам'ятаю дуже сильне потрясіння від Лорки. А потім десь мені було років 13. Я відкрила для себе переклади Лукаша, Кочура. Потім в мене була така дуже, дуже глибока емоція, коли я читала вперше переклади Вітмена. І з таких от найсильніших переживань чомусь мене завжди тягнуло до трагедії, власне. Леся Українка, драматична поема, «Одержима», там інші її тексти, але «Одержима» мене потрясла найбільше. І я десь поступово в віці 13 років зайшла в античність. І для мене на багато років, якщо не десятиліть, стали важливими античні трагедії. Я, напевно, десятки разів перечитала Медею, Евріпіда, і взагалі Евріпіда найбільше люблю зі всіх, хто тоді писав. Тобто якийсь час я як читач поезії лишалася на одному рівні, але потім в мене такий великий дуже прорив в сприйнятті стався, коли мені було десь 32 роки. Я повністю перенародилася як читач поезії.
І я почала сприймати поезію як роботу з реальністю. Ну, якщо буде цікаво, то я потім трошки більше про це розкажу. Тобто я в 30 з чимось років я зрозуміла, що насправді тільки поети і ті, хто моляться, здатні змінювати реальність. На двох немає тиші, як не міряю, хіба що ніч поділена на двох. Я тут, я поруч, у солодкій вирію, м'яка і ніжна, як вологий мох. На двох немає темряви, всміхнися своїм думкам, нанизаним на світ. Із дуба в дупла опадає листя і червоніє ягодами глід. Люблю, на двох немає порожнечі, якої б час заповнити не встиг. Пливуть над нами острови лелечі і юні квіти вічності на них. У мене, взагалі, якщо йдеться про поезію, в мене така трошки нетипова, якби, сітка уявлень, чи там павутина уявлень, чи грибниця уявлень. Я просто, коли мені минуло 30, я мала кілька глибоких досвідів читання поезії. І, наприклад, тоді я, хоч і не вперше, але вперше дуже глибоко прочитала Данте. І мене потрясло те, що всі перекладають пекло, а рай перекладено тільки кількома людьми. Тобто рай або не перекладають взагалі, або ці переклади не вдаються. Я не змогла, дуже довго не могла зрозуміти, чому. І, напевно, коли я розгризла рай, коли я його перечитала багато разів і пропустила багато разів крізь себе, я зрозуміла, що рай, по суті, не є літературою. Рай – це Данте, це є чисті формули реальності. І в якийсь момент в такому глибокому зануренні в вірші я навіть не знаю, як це сталося. Це, напевно, можна порівняти з тим, як приснилася таблиця елементів Менделєєву. Я раптом зрозуміла, що вірш напряму взаємодіє з реальністю. Це ж про це сказав Юрій Лотман, який в одній з своїх лекцій сказав, що декабристи російські – це були колишні хлопчики, які брали в своїх бабусь книжки про лицарів без страху і докору. І що, власне, цей етос, він взявся, власне, з книжок, з цих от лицарських романів. Але я раптом згадала собі, що перед романами була поезія. І, це власне, я це довго розказувала, але це було насправді таке блискавичне осяяння. І я раптом зрозуміла, що це 3 покоління відділяє написаний вірш і те, що стається в реальності. Через 75 років після Кобзаря Шевченка сталася Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Через 75 років після Дзядів Міцкевича і інших його антиросійських віршів Польща, зокрема завдяки Пілсудському, виборола незалежність, вирвалася з-під гніту Російської імперії. Якщо перескакувати географічно, то є такий російський поет Твардовський, він був головним редактором журналу «Новий мір», але в час Другої світової війни, в 43-му році, він написав поему «Василій Тьоркін», і це такий гламур про війну. І цей Василій Тьоркін, він за духом дуже нагадує оцих зелених чоловічків, які прийшли в Україну з Росії і забезпечили окупацію частини Донецької і Луганської областей і анексію Криму. І це така життєрадісна війна, весела.
І там є такий епізод, коли цей Василій Тьоркін в Донецькому степу піднімає автомат і стріляє по літаку. І я подумала, це ж рівно 75 років між цим стрілянням в небо Василія Тьоркіна і тим, як росіяни збили малайзійський Боїнг. Коли я це побачила, зрозуміла, я зробила табличку. Я її заповнюю до цього часу. У мене в цій табличці біля 700 віршів, які співвідносяться з реальними подіями. І моя теорія така, що поет, який пише вірш, він заходить в якусь таку точку в реальності, яка його робить щодо цієї реальності кимось особливим. І, звичайно, я не фізик, але як метафору я би сказала так, що це як в експерименті квантовому, коли йдеться про частинку і хвилю, і присутність спостерігача впливає на експеримент. Мені здається, що, власне, є моменти, коли поет стає оцим квантовим спостерігачем. Спостерігачем якби в квантовій реальності. Це досить рідкісні речі. Але коли я кажу, що в цій позиції буває тільки людина, яка пише вірш, або людина, яка молиться. Тому що віруючі люди, вони впевнені, що їхня молитва теж впливає. І, звичайно, раціональне століття і раціональні століття, все, що було після просвітництва, воно дуже сильно дискредитувало оце ірраціональне знання. І я пам'ятаю, як я після цього свого відкриття, яке повністю змінило моє життя, повністю перевернуло моє уявлення про поезію. І взагалі про мене, як когось, хто пише і молиться. Я боялася взагалі про це говорити, бо це мене ставило якби за межу цих, тобто є розумні люди, які мислять раціонально, і міські божевільні, які опиняються за певною лінією. Але це якби не змінило мого переконання, просто я якийсь час не намагалась про це не говорити, не згадувати назовні. Чим далі я живу, тим більше я впевнена, що воно так і є. В якийсь момент я почала про це говорити, власне, про цю ірраціональність. І я взагалі дуже люблю читати біографії різних людей. І я прочитала біографію Декарта, Картезія, котрий в 23 роки був на війні, сидів в окопі, і йому приснилися в одну ніч 3 сни. І потім він десятки разів в різних листах, в тому числі до матері, до близьких друзів, він згадує ці сни, посилається на них. В цих снах йому приснилася оця декартівська система координат. І всі інші, як він каже, відкриття, які він потім просто розвивав і записував. І я подумала, якщо Декартові можна, то мені теж. Тобто я почала, прийняла факт, що я можу про це говорити. І для мене вірш, який пишеться, він приходить з оцього якогось глибокого, я не скажу сну, але особливого глибокого стану, де людина є іншою, ніж в повсякденному житті. І я для себе в певний момент допустила, що, але кажу, це суб'єктивні речі, так? Я допустила, що метафора і оці стани, вони є джерелом особливого знання. Я допустила, що якщо античні греки знали, що таке атом, і якщо вони говорили, що атом існує в пустоті, і що з атомів складаються всі тверді тіла, то просто якщо ми ставимо питання, звідки вони могли це знати, то ми заходимо в тупик. Тому що всі оці справжні відкриття,
вони беруться якби з цього особливого стану розуму, з якого беруться і вірші. І тому я думаю, що, власне, вірш, відкриття і молитва, вони всі мають якби оцю спільну точку взаємодії з реальністю. Тому що про атом стало можливим довести тільки через 3000 років після того, як про це було сказано. Теорію Ейнштейна можна було експериментально перевірити тільки через 80 років. Тобто ці всі речі, які приходять, вони беруться якби з дивного місця. І от мені здається, що, власне, ці особливі вірші, вони беруться з того самого місця. Звідкись, не знаю звідки. Але для того, щоб опинитися в цьому місці, поет мусить бути дуже сильно зосереджений. Не на вірші як такому, а на чомусь, що є всередині. В чому не знати де. Стояння проміння, хистке, мерехтке, на серці цикади і бджоли. Крізь майже любов карколомне піке, в ніколи, ніколи, ніколи. На смерті не віхоли і не зими, впіймалися, стали живими, ніколи, ніколи розсміяні ми, зігрілися, впавши в незриме, і крила проклюнулись теж із пітьми, і зашаруділи часами. На декілька снів зупинилися ми між мовами і небесами. Мені здається, що це може схоже на якусь вразливість чи таку тотальну, предельну відкритість. Ну, дивіться, є така професія – нюхач. Це люди, які нюхають парфуми і відчувають сотні відтінків там, де інша людина просто чує якби один суцільний запах. Є в мене знайома людина, в якої є аутистичний спектр, і яка зі мною колись розмовляла, що їй хочеться вишивати, але є проблема. Тому що всі нитки ДМЦ мають різний відтінок. Тобто вона має 10 моточків червоної нитки, і з цих 10 моточків для неї тільки 2 однакового кольору. При тому, що це є якби сертифікований номер кольору. Розумієте, так? Тобто вони якби за визначенням мають бути однакові. І я бачу їх як однакові. Є художники, які дуже чутливі до відтінків. І я, власне, напевно, я думаю, що поет, який заходить в цей глибокий досвід, бо я не знаю, чи це можна назвати реальністю, це, власне, природна властивість, але вона певним чином відточена. Тобто це так само, як сильніша чутливість до кольору, як сильніша чутливість до смаку. Можливо, це схоже на те, як люди незрячі, як вони, якщо вони мають великий досвід і здатність концентрації, як вони відчувають простір. Тобто людина точно не бачить нічого в кімнаті, де вона є, але вона якимось чином відчуває стілець, вона відчуває рух за спиною. Про це є велика кількість експериментів. І мені здається, що деякі вірші з тих, які я сьогодні читала, що вони, власне, написані на межі цієї вразливості, про яку ви говорите. Діаманти суцвіть, у короні князів неброду, я вдихаю повітря, навіть кроки проміння повні. Ти триваєш, як Бог, твориш землю і твориш воду у долонях, з яких я співаю сонячні повені. У небесних озерах стрибають між хмар зайчата, полухливі й нестримні в царствах, де все можливо. Я між ними одна із сущих, і я крилата, і безмежна, як світ, і безмежно жива, як диво. Останнім часом я пишу книжками, і останнім часом я маю дуже дивне відчуття, власне, цього прямого зв'язку з реальністю того, що я пишу, і я не знаю, як це сформулювати, відповідальності сильнішої, ніж будь-коли за кожне слово. Є такий письменник британський Кіплінг. Ми то його знаємо по Рікі Тікі Таві і інших казках. А він класик британської літератури, він дуже багато писав мілітарної поезії про війну. І от за цією моєю теорією, що 75 років, 3 покоління,
То через 75 років після того, як були написані і прочитані вірші Кіплінга, почалася війна у В'єтнамі. Кіплінг і його вірші, вони є в моїй табличці. І я думаю, що поезія про війну, вона через 3 покоління, вона пробуджує війну певним способом. Якщо ти, думаю, затинаючись, якщо ти мене чуєш, напиши мені блискавкою на небі, розрядом в серці. І я тобі відповім, не словами, Господи, або хай не лише словами. Налаштуй тепловізійну радіометричну камеру на мою прохолодну піжаму з флоксами і гарячого золотого кота, і натлілу Біблію, і на передостанню книжку. Небо впало, але ми все ще тут, досі тут. Ти чуєш, ми досі тут, я не знаю, що ще сказати. А як вас змінюють ваші вірші? Я взагалі не впевнена, що поет є поетом за межами того моменту, коли в нього, власне, приходить вірш. Мені здається, що в решту часу поет не є поетом. Тобто оцей момент бути поетом, він є цілком сконцентрований в цій миті присутності. Коли я писала «Бабин Яр» голосами, в мене повністю змінився вигляд, в мене повністю змінилося тіло, і я за 3 місяці посивіла. Мене вже не рятує ніщо. Чи ніщо, крім, можливо, сліз, які проламують тло, поверхню і дещицю решти тіла. Щоби не вмерти, я мушу мати в судинах на дні і на дні валіз важкі механізми придумувань, витіснень крила. Інші мої книжки не писалися так страшно і тяжко, як «Бабин Яр» голосами. Але взагалі-то я впевнена, що вірш пишеться, принаймні мій вірш, цілою мною. Не головою, не свідомістю, не пам'яттю. Просто ціле тіло мусить бути включене. Бо, наприклад, ті вірші з «Блискавки», з книжки «Блискавка зустрічає воду і вітер», вони для мене, я їх реально чула в момент, коли я це записувала. Тобто оцей ритм, оці всі структури, пов'язані з диханням, з ритмом, вони повністю включені в тіло. Тому я думаю, що поета, тобто якщо вірш змінює реальність, то він і поета змінює. Ще одна річ, яку я точно знаю про себе, я не можу говорити про інших, але про себе я це знаю, що вірші, вони є в системі збереження і перетворення енергії. І якщо поет багато віддає в вірші, а інші отримують з цього вірша, значить, з поета трохи убуває. З іншого боку, коли поет читає, наповнює себе чиїмись віршами, в нього прибуває. Я думаю, що для мене такою частиною роботи самозбереження це є, власне, робота з перекладом. Бо я коли перекладаю, воно мені компенсовує ті втрати енергії, які я маю, коли я пишу. Я навіть жартувала, що я канібал, що я, власне, їм ті вірші і тих поетів, яких я перекладаю. Тобто мені переклад потрібний не тому, що мені за це платять, не тому, що я вчуся з цих віршів, які я перекладаю, а, власне, тому, що для мене вони є основним джерелом енергії. Власне, цієї, з якої потім беруться ті вірші, які я пишу. І ще одна штука, яка, напевно, теж має значення при письмі. Людина, яка пише, вона входить в особливий контакт з інформацією, з інформаційним полем, в цьому найвищому сенсі теорії інформації. І особливий зв'язок з тим, що є в фізиці
пов'язано з процесами ентропії. Тому що от мені здається, що, власне, вірш і молитва ж це є найбільш незнищенні речі інформаційні, ну, і музика, наприклад, і те, що є математикою, в сенсі тому, де математика як гармонія, як сила. От, і в тому сенсі поети, вони пов'язані з цими процесами у всесвіті, які формують певну незнищенність певних речей. Я думаю, що якби не ця незнищенність, ми би не могли читати стародавніх епосів, ми би не могли читати поезії Сапфо. Ми її не читаємо, як щось написане давно. Ми її читаємо як щось, що ми можемо розуміти близько до себе. Тоді, як, наприклад, якщо собі уявити умовний лист Сапфо до когось, я думаю, що ми б це сприймали як щось дуже застаріле. І в тому сенсі, власне, поезія, вона долає ці процеси руйнування, якщо вона справжня. Із нецілунків проростає тиша, не та, що перша, вже не золота. Душа стає все тяжча, все густіша, її уже не тішить нагота. А ти, що недосяжний, став нечутним, йшов навздогін і зникнув нанівець. Я випалена нашим немайбутнім. Якщо це радість, що тоді кінець? Чи є якась внутрішня підготовка, якщо так можна сказати, для читача? І що може бути в поезії, таке, що може тебе підготувати до зустрічі з віршем? У мене є однокласник, який є геніальним математиком. Настільки геніальним, що та сфера в математиці, якою він займається, він каже, що, в принципі, те, чим він займається, в усьому світі розуміє 5-6 людей. Я кажу, ну добре, але ж є, очевидно, інші люди, які теж в математиці займаються чимось таким, що розуміє 5-6 людей. Він каже, ну так. Я кажу, ну і як ти розумієш, чи це добра формула, чи не добра? Він каже, я можу підійти до формули, я просто на неї дивлюся, якщо вона красива, значить там немає помилки. Я не знаю, як це відчуття передати в поезії, ну про поезію, але, власне, я дуже чітко відчуваю оцю красу, яка не пов'язана з красою слів. Просто от є оці моменти, коли ти відчуваєш оцю ідеальність і гармонію, яка не залежить від змісту, яка не залежить від мови, яка не залежить від, я навіть не знаю, як це сказати, просто ти раптом, це так само, як коли ти там робиш ковток води, ти відразу розумієш, що вона смачна. Мається на увазі чиста вода. Ти просто відразу розумієш, чи вона смачна, чи вона стерпна, чи ти її не хочеш пити, але мусиш, чи ти її взагалі не можеш пити. І це для мене головний критерій, власне, в тому, як я слухаю і читаю поезію, тому що мені може не подобатися вірш, але я розумію, що він має в собі оцю повноту буття і гармонії. Я пам'ятаю, що я дуже довго звикала до поезії Семенка. Я Семенка надзвичайно люблю, але щоб його полюбити, мені знадобилося майже 20 років. І я думаю, що це якраз тому, що Семенко десь на 100 років випередив літпроцес. Тобто, якби він написав те, що він написав от зараз, його б краще зрозуміло. І я, коли його читаю, я просто бачу ці елементи абсолютного відкриття. Але кажу, я дуже довго звикала, тобто я розуміла, що це ідеальні вірші, але для того, щоб ти відчув смак, ти мусиш мати певні навички. Колись я з донькою про це говорила, кажу, ти пам'ятаєш, як ти перший раз пила каву? І перший раз людина п'є каву, кава гірка, несмачна, тобто і через якийсь час людина стає якби гурманом, тобто вона розуміє, де добра кава, де гірша, де така, що не варто пити, де така, що можна пити тільки на вокзалі. І мені здається, що
Не всі так читають, як я. Тобто, в мене всюди оці метафори, чи як це сказати, в які включене ціле тіло. Для мене вся поезія, вона... Я ніколи не сприймаю вірш як слова. Я читаю теж всією собою. І, власне, оце відчуття доброї поезії, воно для мене є якби абсолютно пов'язано з такою повнотою. Тобто людина розуміє відразу, чи їй зручне крісло. Людина розуміє відразу, чи їй смакує вода. Людина розуміє відразу, чи їй подобається запах повітря. Я ніколи не читаю поезію там, на рівні слів, метафор. Я хоч перекладач, але я ніколи не бавилася. Тобто я знаю всі формальні речі, які стосуються перекладу. Там. Я знаю всі віршові розміри, дуже багато нюансів і так далі. Але коли я перекладаю, я намагаюся повністю це все забути, щоб лишилося тільки оце відчуття повноти або неповноти. Завершеності або незавершеності. І в тому сенсі я дуже боюся оцього, будь-яких аналізів тих віршів, які я перекладаю. Я ніколи не малюю собі структури рим, наприклад. Бо мені це повністю зламає переклад. Це, напевно, не для всіх дорога. Є люди, які методично рахують склади, наголоси і все інше. А я, якщо відчуваю вірш, я його перекладу повністю добре і завершено. Розкішного меду з пахучих, як цвіт щільників, не зможеш прийняти, як дару, ні як поєдинку. Мов тигра із рику, із крику вилущує жінку, напівупізнавши, напівуцілівши, напівцілуєш у вочі, навіки повіривши в лови, а отже не звір, тільки німо засліплений Бог, приручений смертю, як вічним пристанищем мови з щасливим кінцем. Для обох, для обох, для обох. А не втрачається щось під час перекладу? Завжди втрачається. Втрачається завжди, але добрий перекладач може ці речі компенсувати за рахунок іншого. Це так само, як колись про це розмовляла своєю товаришкою, яка є фотографом. Я взагалі вважаю, що є метамова, що є щось таке, що є підмовою. Коли виставляється контурне світло, ту саму голову можна сфотографувати багатьма способами. І в деяких ситуаціях це буде, неможливо буде впізнати, що це та сама голова. І мені здається, що переклад і оригінал, що вони мають справу якби з тим самим яблуком. Просто перекладач мусить намацати це яблуко, і тоді він його зможе якби вийняти, я не знаю, як сказати це інакше. Я зробила кілька перекладів, якими я горджуся. Один з них – це «Локомотив Тувіма». Я його робила 2 роки. І я точно знаю, як я його робила. Я зробила десь біля 20 спроб перекласти цей вірш. Тобто в мене є десь біля 20 перекладів цього вірша. Я вибрала той, власне, останній з них. Тобто в мене було чітке відчуття, що я перестала думати цей вірш там, на рівні рядків, слів і так далі. Тоді, коли мені записався цей переклад, який я вважаю ідеальним, я просто його ніби вийняла. У мене було таке відчуття, що я отак руки запхала під завісу, і він мені впав на руки, і я його просто так вийняла. Тобто в той момент, коли я перекладала цей локомотив, який мені вже сподобався, я взагалі не думала ні про рими, ні про слова. Я просто настільки добре знала текст, я настільки його відчувала як музику, що я його просто отримала цілим, готовим. І, власне, коли я пробувала перекладати, мої перші спроби, коли я пробувала перекладати там, рядками, реченнями, тобто працював у цей момент формальних якихось ознак. Воно мені не давалося. Воно
приходить тільки тоді, коли ти повністю виходиш за межі оцього якби логічного думання. Є така дивна штука, описана соціологами. Кілька разів це проводився цей експеримент з різними об'єктами. Наприклад, з биком, який стояв на ринку. Кілька тисяч людей, які проходили повз нього, їх потім запитали, попросили сказати, як ви думаєте, скільки цей бик важить в фунтах. Ніхто не вгадав. Ну, може, там хтось вгадав точно, але коли узагальнили, тобто вивели середнє число з того, що називалося, там похибка була 40 грамів відносно справжньої ваги бика. 40 грамів. Якщо людей спитатися, от стоїть стос паперу, скільки тут в цьому стосі аркушів, то теж велика кількість людей помилиться, але середнє число буде дуже наближеним до реальності. І мені здається, власне, що в цих от таких ідеальних перекладах мозок, він працює незбагненним в раціональному сенсі способом, але він, власне, от, якби бачить оцей перетин багатьох спроб, я не знаю, це теж як сказати. Це навіть є таке поняття спільного розуму. От чому, наприклад, коли з'являється перечуття війни, воно є ніби в усіх, і ніхто не розуміє, звідки воно береться. До речі, до питання про війну. Перед Першою світовою, десь приблизно в 1903, 4, 5, 6 роках з'явилося дуже багато віршів про війну в європейській поезії, в українській теж. І це ж було, насправді, це були благословенні часи, це всі були щасливі, був величезний підйом в світовій економіці. Було винайдено телеграф, радіо, електрику, з'явилося кіно. Тобто брати Люм'єри вони винайшли, але воно ще не стало якби доступним. От. І тут раптом з'являються вірші, причому сотні авторів пишуть з перечуттям війни. Правда, вони ідеалізують цю війну там, на рівні, що буде війна і нарешті зникне оця фальш, яка нас оточує, і ми побачимо справжню ціну життя і смерті. Ну, це я зараз так узагальнюючи цитую. Те саме було в Україні. Власне, дуже багато українських поетів ще перед 910 роком написали якісь речі про війну. Якщо ви згадаєте українську поезію, то згадайте Жадана, Вогнепальні і ножові. В мене з Мар'яною Савкою була спільна книжка, яка так і називалася «Кохання і війна». Десь між 2008 і 2014 роком Лазуткін, Андрій Любка видали оці всі «Динаміт», «Бензин». Тобто була величезна кількість книжок з мотивами війни. І воно ніби не мало звідки братися. І мені здається, що це, власне, те саме місце в реальності, куди зазирають поети. І фактично ніхто, крім поетів, цю війну не перечував. Цю війну я говорю узагальнено, тобто я маю на увазі і 14-й рік, і те, що вже сталося після повномасштабного вторгнення. І мені здається, що ця чутливість до майбутнього, що вона, власне, теж пов'язана з поезією. Поезія – це робота з майбутнім. Горить дубова дощечка, горить вербова, горить діброва, Україна в вогні, Україна в мені палає, чим тебе захистити, раю мій краю, де ясні є зорі, місяця човенце, серце моє, рідні друзі, довгі розмови, де небо як сон, тихе бускове, любове, моя любове, все моє, все і всюди в тобі, мова, кров твоя материнська в мені, у жилах, у струнах душі, в кожній квітці і в таїні, в кожній жилиці і в кожній струні. Краю мій, душе моя, любове, дуже моя, подих мій у сопілці, бузиновій, вербовій, горіховій, черешневій, смерековій, калиновій, вишневий, грушевий. Рай мій край, межовий, живий, подих мій у сопілці, бузиновій, вербовій, горіховій, черешневій, смерековій.
все моє, до останнього подиху, все і всюди в тобі, у звучанні бандуря, у вітрі, у хвилі, в частинці, у волі, у вірі, в надії, у голубіні над полем, у пам'яті, у мелодії, в ритмі, в силі. Раю мій краю, смерть розбивається об любисток, об пісню, об молитву, об вірш. Захищаю тебе, раю мій краю, всім, що маю і чим триваю, всім серцем і всім єством ворогів караю, бачу, чую і пам'ятаю. Подих мій у сопілці, бузиновій, вербовій, горіховій, черешневій, смерековій. Рай мій край, калиновий, вишневий, грушевий, всім єством до останнього подиху отруюю ворогів невидимим і солодким димом вітчизни. Мені здається, що у вас є ще сильна віра у людину. Повністю. Я на цьому якби все тримається, і тільки це надає сенсу. Колись я в одному вірші написала такий рядок: «Істина є і стинає». І я дуже довго сиділа над ним і не могла зрозуміти, чому раніше ніхто не додумався, бо воно на поверхні. Істина є і стинає. І мені здається, що з людиною, власне, те саме. Тобто, справжня людина, вона є в кожному. Тобто, в тому сенсі я є великий ідеаліст. Я вважаю, що оце зерно людяності, воно є в кожному. Цієї справжності. І воно є в декого менш видимим, в декого більш видимим. Притому іноді людина може бути не настільки ідеальною, але вона може хотіти бути ідеальною, і вона тоді намагається і стає. Тобто цей момент зусилля внутрішнього. Я думаю, що людина завжди перетворюється. Тобто кожна людина проходить через багато різних етапів в своєму житті. Ранкова людина інша, ніж вечірня людина. Тобто людина в 25, вона інша, ніж в 35, і зовсім інша, ніж в 50. Якщо порівнювати людину з віршем, то є оця повнота того, що є людським і людяним, яка залишається незмінною. Тобто, в тому сенсі я вірю, що злочинець – це як поганий переклад дуже хорошого вірша. Тобто, він знищений. Це щось, що втратило свою первозданну структуру. Сонце палає, світло пече, маю для тебе серце й плече, маю для тебе хліб і вино, маю для тебе, маю давно, маю безодню, вирій, межу, що за межею, не розкажу. Просто повір мені, просто прийми радість розділену чашу зими, долю при долю, щастя меди, небо не розтіш і назавжди, тільки благаю, хвилю і мли, крила заховані, не спали, тихо й прозоро мене, любий, виконай заповідь, не убий. Я зараз зрозуміла, що сьогодні прощена неділя. Як ви думаєте, Мар'яна, як пробачити, розуміючи, що ніколи пробачення ти не почуєш? Справа в тому, що християни кажуть, Бог пробачить. Тобто я вважаю, що я можу прагнути вибачити як християнка, як віруюча людина. Але я можу це передати якби Богові. Але з іншого боку, тобто я якби не є змушена вибачати того, чого я не можу вибачити. З іншого боку, я переконана, що є така штука, як мова ненависті. І мова ненависті – це щось, що нас руйнує. Тобто я хочу не вибачати того, чого я не хочу вибачати, але я хочу уникнути мови ненависті. І блискавка зустрічає воду і вітер, вона написана через призму міфа, якраз тому, що міф
дозволяє говорити про ненависть без ненависті. Тобто помста стається, відплата стається сама, просто в силу законів світобудови. Вибачаю, не можу вибачити. Пробач, я не можу пробачити. Бачиш, я бачити, я не можу вибачити. Не можу бачити, як вибачаю, очі не можуть бачити вибачення. Серце кругле, як м'яч, розривається, підскакує, знов розривається, підскакує, і розривається. Сила тяжіння зникає, зіниця змикається, смикається, підскакує, розривається, підскакує, рветься душа, вибачає і бачить, рветься, бачить і вибачає. Чи вибачу я душі вибачення побаченого? Чи вибачу силі тяжіння силу? Вірш присвята Вакуленку Володі, яку я читала останнім. Я його написала теж весною 23-го року. Тоді ще не було цього червоного полярного сяйва, ні разу його ще не було. І я цей вірш написала і через кілька днів опублікувала на ФБ. І перший раз стається червоне полярне сяйво. Я його, до речі, дуже рідко читаю. Від моменту, як я його почала читати публічно, 5 разів було так, що я прочитала цей вірш і сталося після того червоне полярне сяйво. Там протягом 2 дні, 3 дні. Останній раз я читала цей вірш рівно на Новий рік. Це була по Zoom зустріч з багатьох поетів Європи і світу. Це робилося для китайського порталу поетичного. І відразу після цього читання сталося знову червоне полярне сяйво. Я для себе особисто так думаю, якщо я сьогодні читала цей вірш, чи буде протягом кількох днів знову червоне полярне сяйво? Якщо буде, я дуже втішуся. Це буде 6-й раз повторення. І в цьому вірші, присвяченому Вакуленку, Елізіум – це ж особливий простір. Елізіум в античному світі – це є місце, куди після смерті потрапляють герої. Це щось подібне до Вальгалли. Але специфіка Елізіуму в тому, власне, що на відміну від Вальгалли, герої не втрачають зв'язок з рідною землею. І коли рідна земля опиняється під великою загрозою, власне, спливає залізо Елізіуму, а залізо Елізіуму – це є зброя цих загиблих героїв. І ця зброя в невидимий спосіб починає теж знищувати ворогів поряд з воїнами, які якби в реальності на полі бою знищують ворогів. І для мене, власне, це залізо Елізіуму, і Елізіум, і цей цілий вірш, він теж є про те, власне, як працює поезія, не знаю, як це сказати. Тобто для мене поезія є цим залізом Елізіуму, яке є додатковим знаряддям в боротьбі проти ворога. Володимирові Вакуленку. Істинно кажу, було в небі над Україною червоне, полярне сяйво війни. Біолюмінесценція крові на зеленій траві, як багряна імла над побоїщем, пекуча і мерехтка. Нашим сотням небесним, хто зна скільки їх зараз, наших сотень небесних, з наших кривавих ратних полів, з наших убитих небесних міст, з наших розбомблених драмтеатрів, і жінкам, і дітям, і ненародженим відчинився Елізіум. Тягарі всі лишилися на землі, сумніви, рани, біль, камені з пращі пожарищ, хрести й надгробки зі знищених цвинтарів, цегла з руїн, залізобетону, на дні моря, рік та озер, на узбіччях доріг, метал і мертві метелики, ластівки й інші покійні речі.
обгорілі годинники, прострелені монітори, пасочки з кулею в голові, машинки з дитячих майданчиків, занечищені меблі, румовища книг на землі, на підлозі, сіль, цегла і черепиця, розбитий надрузки асфальт на дахах, на дні моря, рік та озер, на узбіччях доріг, порцеляна і вишивані рушники. Але цей Елізіум відчинився і для всіх наших коней, собак, котів, вірних друзів, домашніх улюбленців, які за вітчизну і рідних своїх людей прийняли колоті, вогнепальні, рубані рани, які були святими невинними, свято відданими найдорожчому всім своїм в затишних храмах оселі домівок, доброчесні та світлосерді, майже пророки, які віддали своє життя в любові за любов, які лишили по собі в своїх господарів пам'ять чисту і світлу. Бо жодне з них не тягар на міру голубленості та інших заслуг. Істинно кажу, в небі над Україною відчинився Елізіум і явив себе всюди, по всьому світу. Червоне полярне сяйво, як зіниця, як око. Лінза Елізіуму показала нашим сотням небесним. Хто зна скільки їх зараз, наших сотень небесних, з наших кривавих ратних полів, з наших убитих небесних міст, з наших розбомблених драмтеатрів, і жінкам, і дітям, і ненародженим. Показала матерів їхніх убивць, батьків їхніх убивць, дітей їхніх убивць і ненароджених дітей їхніх убивць, сестер і братів їхніх катів всюди по всьому світу, але особливо в Росії. А ще лінза Елізіуму показала всім нашим коням, собакам, котам, вірним друзям, нашим домашнім улюбленцям. Показала домашніх улюбленців матерів, убивць їхніх господарів, батьків, убивць їхніх господарів, дітей, убивць їхніх господарів, сестер і братів, катів їхніх господарів всюди по всьому світу, але особливо в Росії. Істинно кажу, зірвався великий сонячний вітер, зірвав великий покров, і ось відкрилося, настане день. І спливе гаряче, як кров, залізо Елізіума, і заворушиться гаряче, як кров, залізо на наших ратних полях, і зітхне гаряче, як кров, залізо в ранах загиблих, в ранах наших руїн, і заволають 100 мільйонів російських мін десь у наших садах, на дитячих майданчиках, у лісах межі синожатий, і піднімуться у безмежну безодню неба. Бо істинно кажу, біолюмінесценція крові має свою ціну, свою правду, свою нескінченну пам'ять, бо Елізіум має свою особливу силу, силу любові і силу відплати. Істинно кажу, настане день, і впадуть 100 мільйонів російських мін, гарячих як кров, на голови наших вбивць, особливо в Росії. Мені здається, що сучасний раціональний світ, він забув про роль співця і там скальда на полі битви. Тобто колись на полі битви був дуже важливим не тільки прапороносець, а й бард. Може, я не права, але я, власне, от коли я зрозуміла оцю особливу роль поезії, 30 років з чимось, я дуже ризикнула. Я дозволила собі бути такою, щоб мене назовні сприймали як трошки міську божевільну. Але все, що я роблю з вірою в те, що вірш, написаний з вірою, має свою силу. Я переконана цією своєю частиною, яка пише те, що пише, що раз я написала вірш про червоне полярне сяйво, то воно мусить статися. От, і в тому сенсі я стою трошки осторонь від всіх інших, хто вважає, що вірш повинен розповідати про реальність, про емоцію, про переживання. Бабин Яр голосами – це, в принципі, теж поезія неможливого. Багато хто мене питає, чи я скільки я документів прочитала і скільки книжок прочитала, щоб написати цю книжку. А я завжди відповідаю, що не існує документа, який би зафіксував емоції за 2 хвилини до смерті. Просто нема. В тому сенсі Блискавка і Бабин Яр голосами, вони є десь
якби на одному рівні реальності. Але мені здається, що теж на одному рівні боротьби з ворогом. Тобто я вірю, що поезія може перемагати ворога. Мар'яна, дякую вам дуже ще раз за цю дуже класну, цікаву, глибоку розмову. Мені здається, взагалі зараз не вистачає розмови про поезію. І дякую вам за те, що ви робите і творите, бо це дуже важливо і не тільки зараз, а й у вічності. Я в цьому впевнена. Дякую вам. Згадала одну річ про Данте. Бо я казала, що це моє відкривання сталося в зв'язку з Данте, з читанням Данте. В його раю. А ви знаєте, коли Данте написав комедію? Практично за 100 років до відкриття Америки. Так от в Данте в раю є пророцтво про Америку. Включно з тим, що там є описаний прапор Америки. І всі американські символи. Зорі, орел і так далі. І коли я про це обдумала, я подумала, значить, був Китай. От є в світі Китай. Китай мав ще 2000 років тому дуже розвинене мореплавство. Набагато краще, до речі, ніж в греків. Китайські кораблі, вони пропливали до 2000 кілометрів вздовж узбережжя. 2000 кілометрів. Це дуже багато. Була Данія, Нідерланди, Голландія, Швеція. І, в принципі, люди, які літали в Америку, вони знають, що один з найоптимальніших способів в плані відстані – це Чикаго-Амстердам. Тобто, в принципі, людям, які плавали з Голландії і які плавали до Африки з Голландії, наприклад, їм було зовсім доступна така відстань, так? І ніхто ніколи не поплив якби за межі видимого світу. Я не знаю, як це інакше сказати. І тут, значить, чому я говорю про Данте? Тому що Данте створив уявлення про світ, який складається з цих от кіл, які розширюються. І я раптом зрозуміла, що Данте, він, фактично, ця божественна комедія – це є пророцтво про весь майбутній світ. Коли Данте написав свою комедію, він, тоді ще не було книгодрукування, і цю комедію вивчали на пам'ять так само, як колись в Греції античні вивчали Гомера на пам'ять. Але багато хто це переписував. Багато хто вивчив італійську мову тільки для того, щоб могти прочитати Данте. Я до того, що хоча комедію почали читати при житті Данте, головне справжнього поширення не було приблизно через 50 років після його смерті. І от якщо рахувати не з точки, коли була написана комедія, і коли помер Данте, він написав і зразу помер. А якщо рахувати з тої точки поширення, то ми отримуємо відкриття Америки через 75 років. І, власне, для мене в цьому місці є відповідь, чому власне, саме людині з цього ареалу уяви спало на думку поплисти за межі видимого. Тобто існував відомий шлях до Індії. Він був відомий, він був перевірений. Мені здається, що якби люди цієї середземноморської культури не прочитали Данте, їм би не спало на думку поплисти до Індії якби в інший бік. Таке. Цього, звичайно, ніхто не може довести, але воно в мене є на кінчиках пальців, я в цьому впевнена. І я дуже хочу, щоб зараз
світ змінився знов якби завдяки поезії. Прокинусь, зітхну, піду на війну, бо вже відцвіли бузки. Шкіру з долоні зітну, хай смерть попоїсть з руки. А смерть не голодна і молода, все зозулення пташа мені розкаже, що їй шкода, що в неї також душа. І скаже мені, не ходи туди, де все ущент нанівець. Бузки відцвіли, зацвітуть сади, і буде війні кінець.